повинна бути кмітлива, вона повинна бути розумна, вона повинна бути гарна, не вичурна. І натурально це повинна бути якнайважливіше. Я дуже хочу подивитися на не тільки на красу конкурсанток, а також на їх харизму, звісно, і на їх творчі здібності. Коли ти дивишся на дівчат, ти не очікуєш там другого туру, третього, п'ятого, ти бачиш відразу переможницю. Ось в мене таке відчуття, воно відразу. Харизма, як кажуть, пре. Отак має бути у дівчат. Дівчата мають бути симпатичними, охайними. Розумними ми дуже надіємося. І такі приємними для споглядання. Це все ж таки конкурс візуальної краси в першу чергу. Ми вже бачили, і ми з ними співпрацювали на сцені, тому що у нас один номер разом з ними. Це дуже прикольно, це дуже круто. Це такий перший експіріенс у нас, і я розумію, що вони дуже хвилюються. Наша головна задача їх завести, щоб вони змогли розкритися, щоб вони змогли розслабитися. Ми з ними познайомилися на саундчекі, та вони дуже милі. Дуже милі і талановиті.